боєм і форсування Віслинської коси. Як поляки готуються до можливих диверсій росіян? Як ми знаємо, недалеко звідси знаходиться Калінінградська область. І чим готові відповісти Путіну? Ситуація в Україні ще більше показала нам, що військо польське має бути вишколене. Ми побували на наймасштабніших військових навчаннях у Польщі. Ексклюзив фактів тижня. 2500 військових і 500 одиниць бойової техніки. Росомахи, кугуари, гаубиці К-9 і танки К-2. А також винищувачі МіГ-29 і Ф-16. Тактичні військові навчання польських військ із союзниками НАТО під кодовою назвою «Затока-2023» охопили одразу три провінції. Та однією з найгарячіших арен тренувань стала саме Віслинська коса. Зараз я знаходжуся в районі Віслинської коси, яка межує із Калінінградською областю Росії. Саме звідти поляки не виключають можливість підступного нападу від росіян. А тому разом із союзниками НАТО відпрацьовують усі можливі сценарії наступу ворога. Один зі сценаріїв навчань до болю нагадує те, що реально відбувається в Україні. Терористи нібито окупували частину польської території, захопили заручників і тримають під контролем стратегічно важливий об'єкт. Наше завдання – відвоювати цю землю. Бійці 15-ї механізованої бригади відвойовують будівлю дирекції порту «Новий світ». Дорогу з моря захищають кораблі військово-морських сил, а також 9-та бронетанкова бригада, яка висаджується з корабля в районі пляжу. Спецоперацію починає морський десант, доставлений до берегів Віслинської коси на десантному кораблі «Торунь». Форсування коси – чи не одне з найскладніших завдань. Через водні перешкоди на човнах та плавучих транспортерах треба переправити на інший берег техніку та солдат. Аби операція пройшла успішно, бійців на воді з неба прикривають військово-повітряні сили. Зокрема, винищувачі МіГ-29 і Ф-16, а також гелікоптери. А ось так вже звільняють головний адміністративний будинок півострова та заручників. Лейтенант Каміль Куліковський – один з тих, хто брав безпосередню участь у штурмі. Я був командиром маневреного взводу, і наша роль полягала в тому, щоб взяти капітанат нового порту. Звичайно, у взаємодії з іншими родами військ. З військово-морськими силами, з прикордонною службою, з військами територіальної оборони. Це дуже цікавий і корисний досвід для нас. Ми рідко маємо можливість співпрацювати з невійськовою системою. Поранених евакуюють морським рятувальним гелікоптером. А також медичними евакуаційними машинами. Це якраз такі ж БТР-росомахи, які Україна незабаром отримає від Польщі. На озброєнні польських військових є різні їх варіанти. Першого дня покази са росомахи медичні. Сьогодні під час навчань ви бачили багато медичних росомах, тих, які транспортують поранених. Вони такі ж бойові, але більші за розміром, ширші, щоб повноцінно мінімум двох поранених можна було покласти. Підвізка з 8 коліс дозволяє дуже добре пересуватися навіть у лісистій місцевості. Капрал Каміль Янушевич керує росомахою вже 3 роки. Каже, це дуже ефективний транспортний засіб на бездоріжжі і у зоні бойових дій. От уявіть, ми з вами зараз на місії, так? Їдемо в патрулі, раптом вибух. Тобто це мінопастка, і все, ця шина знищена. Зрозуміло, що у звичайному автомобілі лише міняти колесо, а у росомахи не треба. Трубка сама накачується до ось такого розміру, плюс-мінус, і ми втікаємо чи їдемо далі. Не потрібно чекати допомоги, просто продовжуйте їхати. Дуже корисно, бо коли стріляють, то важливо мати можливість їхати далі. Так що супер! Останній етап спецоперації – перевірка басейну порту кораблем-знищувачем мін «Альбатрос». Після чого військову техніку вже безпечно переправляють плавучими транспортерами.
Найскладнішим завданням у цій операції була організація швидкої злагодженої роботи всіх служб, співпраця авіаційного елементу, тобто гелікоптерів і винищувачів сухопутних військ і військово-морських сил для захисту на воді. Майже всі наші служби були задіяні у цій акції. Загалом сценарій навчань передбачає виконання завдань не лише в районі Віслинської коси, а у Моджевіні, 22-й авіабазі в Мальборку та військово-морському порту в Гдині. Просто тут, як вважають у Польщі, найнебезпечніша зона. Очевидно, що ця ділянка водного шляху, яка нині є єдиним сполученням між Гданською та Віслинською затоками, має стратегічне значення для оборони території та кордонів Польщі. Бо, як ми знаємо, недалеко звідси знаходиться Калінінградська область, Російська Федерація, яка як агресор веде війну в Україні. Уздовж Калінінградської області поляки вже збудували понад 100 кілометрів загороджень. Крім того, саме тут планують розмістити пускові установки «Хаймарс» для стримування Росії. Бо, кажуть, добре пам'ятають свою історію взаємовідносин з Росією. Ті гібридні дії, які були спрямовані проти нас, і ситуація в Україні ще більше показала нам, що військо польське має бути вишколене, оснащене. З початком війни в Україні Польща суттєво збільшила видатки на оборону. Досить згадати лише її угоду зі США на купівлю 250 танків «Абрамс». Або ж замовлення у Кореї 48 літаків та 180 танків. Тож, попри те, що країна входить до НАТО, поляки все ж відчувають загрозу з боку Кремля. Хоча війни, на думку колишнього командувача сухопутними військами Польщі Вальдемара Скшипчака, вдасться уникнути. Завдяки героїзму українських воїнів Путін втратив свій військовий потенціал. Він втратив свої найкращі військові частини. За рік цієї війни вам було важко, вибачте, але ви розбили їх. Тому росіяни не мають військового потенціалу, який міг би якось загрожувати Польщі та НАТО найближчим часом. Однак польська армія посилюється, бо ми не знаємо, як буде далі, як розвернеться війна і з якими викликами ще може зустрітися польська армія. Словом, хочеш миру – готуйся до війни. На фоні війни в Україні Варшава, як ніхто, розуміє, що відбувається на сході Європи. А тому, поки ЗСУ стримують російського окупанта на своїй території, Польща нарощує армію, закуповує зброю і відпрацьовує оборонні дії, аби бути готовою відповісти Путіну. Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, єдині новини.